Українцям, які напали на поліцейських в Польщі, загрожує до 10 років тюрми, повідомили в прокуратурі польського міста Згеж, де і стався інцидент. Я нагадаю, вночі 23 лютого компанія заробітчан розпивала алкоголь на вулиці. Двоє поліцейських в цивільному попросили показати документи. На відповідь чоловіки почали ображати правоохоронців, а потім накинулися на них. Копи відкрили вогонь. Врешті п'ятеро нападників поранені. Серед затриманих 7 українців і 5 громадян Грузії та Молдови.